У супроводі охорони папа Мобілі з понтифіком в'їжджає на площу Святого Петра. Під час щотижневої загальної аудієнції папа Римський Франциск згадує про Україну, особливо в контексті прийдешніх роковин. E pensiamo alla martirata Ucraina. 26 листопада – чергова річниця страшного геноциду. Йосип Сталін свідомо викликав цей штучний голод 1932-33 років, щоб знищити український народ, його культуру і придушити визвольницький рух. Я щодня молюся за всіх українців, які гинуть мученицькою смертю сьогодні та змушені переживати геноцид удруге. Від початку повномасштабного вторгнення понтифік згадує про Україну чи не в кожній своїй промові. Та від прямих звинувачень Росії утримується. Ще на Великодні свята за його ініціативи у Ватикані відбулася хресна хода, попереду якої, тримаючись за спільний хрест, йшли жінки з України та Росії. Така спроба примирення сторін обурила Київ і весь західний світ. А на початку листопада головний католик світу оскандалився заявою про те, буцімто російському народу жорстокість непритаманна. І подібну м'яку риторику в Європі просувають доволі активно. Україна зазнала масивних ракетних обстрілів, значна частина країни без світла і води. Удари по цивільній інфраструктурі – це військові злочини, які не можуть залишатися безкарними. Так на масовані обстріли відреагував президент Франції Еммануель Макрон. А вже за кілька годин заявив – має наміри встановити з Путіним прямий контакт найближчими днями. При тому, що попередні спроби французького лідера вгамувати російського диктатора ні до чого не призводили. Не виявив Макрон твердості щодо спорту. Атлети з Росії та Білорусі нині відсторонені майже від усіх змагань, зокрема й чемпіонату світу, що триває зараз. За 2 роки Франція прийматиме літні Олімпійські ігри. Я вважаю, спорт не треба політизувати. Не знаю, в якому геополітичному контексті відбуватиметься Олімпіада в нас, але хочу сказати, право брати участь у таких подіях повинні мати всі без винятку спортсмени, навіть якщо їхні країни перебувають у стані війни. Із різким осудом російських атак на цивільну інфраструктуру виступила напередодні Рада безпеки ООН. Водночас у питаннях торгівлі, зокрема сільськогосподарською продукцією, Організація Об'єднаних Націй доволі компромісна. Яскравий приклад – лобіювання експорту російських азотних добрив до Західної Африки. 300 тисяч тонн амонію заблоковані нині в різних європейських портах. ООН просить вивести товари з-під дії санкцій. Це гуманітарна діяльність. Всесвітня продовольча програма ООН відповідає, зокрема, за логістику добрив до країн, які цього потребують. І партія, за яку ми боремося зараз, передусім пожертва від російської компанії «Уралкалій». Та все ж найбільшим симпатиком і відвертим лобістом російських інтересів є Угорщина. Тамтешній уряд на чолі з Віктором Орбаном не приховують своєї прихильності Путіну. Поки Європа активно шукала альтернативні шляхи поставок енергоносіїв та обмірковувала нафтове ембарго, угорські урядовці приїздили до Кремля на аудієнцію. Можна подавати хибні надії, мріяти про нездійснене чи маніпулювати громадською думкою, але факт залишається фактом. Без російських ресурсів Європа не забезпечить себе достатньою кількістю енергії, такої кількості постачальників просто не існує. Неодноразово Будапешт погрожував заблокувати рішення ЄС про виділення Україні фінансової допомоги. А ще перекрив рух угорською територією будь-якої зброї, яку Європа постачає для ЗСУ. І якщо з поставками озброєнь проблему вирішити вдалося, то в чому угорці домоглися успіху – це частковому пом'якшенні санкцій. Із 6-го пакету обмежень ЄС викреслили патріарха Кирила. Святіший патріарх Кирил, він неоднократно говорив о високих так християнських моральних нравственних качествах лідера венгерського Віктора Орбана і венгерського правительства і всього венгерського народу. Так міркує настоятель православної церкви Московського патріархату міста Хевіз на заході Угорщини. Будівництво храму ще триває, та місцева паства уже активно сюди ходить. До слова, споруджують церкву коштом угорського уряду, попри те, що в 10-мільйонній країні православних вірян лише 14 тисяч. Попередньо на храм уже витрачено 1 мільйон євро. Нам подобається, у нас якби історичний вже такий, знаєте, пам'ять, тому що ми, коли був ще Совєтський Союз, ми служили здесь, в Венгрии, когда еще в Южной группе войск я проходил службу. И как-то вот в те годы, да, еще запало, как бы такое, знаете, вот эта любовь, что ли, как бы к Венгрии. А нещодавно у черговий політичний скандал втрапив глава уряду Віктор Орбан.
На товариський футбольний матч між Угорщиною та Грецією прем'єр прийшов у шалику з зображенням карти так званої Великої Угорщини – королівства, яке до початку Першої світової війни мало у своєму складі частину Закарпаття. В МЗС України назвали це завуальованим замахом на територіальну цілісність і навіть викликали на килим угорського посла. Сам Орбан по тому заявив – винним не почувається, мовляв, це просто футбол. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».